7 квітня у 6-й школі Слов'янська пліч-опліч святкували Всесвітній день здоров'я. Учні школи та навіть вчителі вийшли на ранкову спортивну зарядку. Такий захід вже втретє організовують працівники Центру культури та довкілля. Його метою є виховання покоління, що прагне здорового способу життя. Ну, одна із наших целей – це, звісно, отримання положительних емоцій. Ми хотіли просто приїхати до дітей, улыбнуться їм, щоб вони улыбнулись нам в ответ, зарядились позитивною енергією. Вони уходять зараз на канікули, і щоб вони з цією енергією провели весело свої весенні канікули. День здоров'я проводиться щороку в день народження Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це привід згуртуватися і згадати, що активний спосіб життя – це запорука здоров'я, бадьорості та приємних емоцій. І схоже, що у школі номер 6 цей урок не пройшов даремно. Нам все понравилось, було круто, все хорошо підготовились і ми немного проснулись. Щоб кожен чоловік знав, що за своїм здоров'ям треба слідити і займатися зарядкою і спортом. У нас дуже спортивна школа, всі люблять займатися. Займатися по утрам зарядкою, не тільки займатися зарядкою, ходити на якісь кружки, танці, боротьба, плавання. Організатори акції закликають і інші навчальні заклади приєднуватись до цієї ініціативи і проводити хвилинки спорту не тільки в День здоров'я. Чого себе? Покажем всем, що ти чувствуєш.